Настя, я приїхав забрати тебе в місто. Ти пішов на дискотеку, і я не бачила тебе 3 роки. Я вирішив здійснити свою мрію. Зробити з дідового велосипеда Україна спортивний байк? Ні, я сів у автобус і поїхав в місто. І що ти там робиш? Працюю на мийці автомобілів і заробляю гроші. Чи не малі? Поїхали зі мною, Настя. Це твоя машина? Ні, я ж кажу, працюю на мийці. Її ще треба помити клієнту віддати ввечері. Але кожен день нова. І що ми будемо робити в місті? Жити своє краще життя. Ну а де ми будемо жити? Для тебе тільки все найкраще. Уяви собі будинок, з якого видно все місто. І навіть Карпати. Є власне озеро, 2 ліфти в кожному під'їзді. Ми зможемо на перегонки кататись. Але це ж коштує шалених грошей, настільки не буде. Це все вирішено, Настя. Я 3 роки відкладав гроші. І вже вніс перший внесок за квартиру в Sky Garden. Це, звісно, чудово, але я з тобою поїхати не зможу.